Бойовики обстрілюють Донецьк для дискредитації підрозділів об'єднаних сил. Про це заявляють українські представники спільного центру з контролю та координації. За даними звіту ОБСЄ, у неділю 23 грудня місія зафіксувала свіжі пошкодження 4 цивільних будинків. Усі від влучання снарядів калібру 23 та 30 міліметрів. Українські представники центру наголосили, що ані відстань, ані технічні характеристики такого озброєння не дозволили б нашим підрозділам обстріляти ці житлові будинки. А взагалі ситуація свідчить про те, що противник навіть не намагається дотримуватися мінських домовленостей, а ескалація конфлікту ворогам лише на руку.